4000 кубометрів води відкачали рятувальники із вулиць Кривого Рогу після ракетного удару 14 вересня. Нині роботи завершують. Хто виїхав, повертається додому. Наслідки ворожої атаки подолали в рекордно короткий час. Ольга Читайло більше. Криворізькі комунальники витягують з Інгульця сміття. Края почистить. Тонах не знаю, кразів десь 70. Дерева, кладки, все. Ліквідація наслідків ворожого удару на завершальному етапі. Складно повірити, що ще 10 днів тому тут було ось так. Коли дамбу прошили російські кинджали та іскандери, вода ринула на житловий сектор із швидкістю 100 метрів кубічних за секунду. Ну так от забор був. Це все була вода? І так, це все була вода. І в домі, возле дому, з півметра становилось. Любов Адаменко у момент удару була вдома. Вона голова вуличного комітету трьох тутешніх вулиць. Саме до неї місцеві звертаються, коли треба вирішити комунальні проблеми. А взагалі затопило було от тут. Бачите, вон полоса така. Трохи підтопило кухню. А кухні скільки було води? Ну, где-то. А от, смотрите. Ось так от. Отак от діти води було. Вважає, їй ще пощастило, бо у сусідів попсувало техніку і меблі. Кровать у нас теж намокла, матраси ми зняли, вони повністю мокрі були. І здулись от це дно, то треба його міняти, скривати, або нову меблі покупати. Вода почала активно прибувати за північ і невдовзі залила її подвір'я. Уровень води потім почав увеличуватися, то забор був покритий. І виходить, він йшов, а потім, коли вже затормозилось, то тут, звісно, уровень був вже менше, ну, як на морі. Людей почали евакуйовувати. Цій жінці 86, і її рятувальники буквально винесли на руках. І от так на руки, і понесли через двори на другу вулицю. А я кажу, я вмію плавати. Ні, ми донесемо, щоб ви сухі були. Ліквідовуючи наслідки обстрілу, у Кривому Розі відкачали 4500 кубометрів води. Пошкодило понад сотню домогосподарств. Для місцевих комунальників це було особливе випробування. Такої повені тут не бачили з 1983 року. Військова адміністрація стрінко засипали дамбу, і вода, ну вже на слідуючий день ми вийшли актувати наслідки, бо людям ходили, актували наслідки затікання. То вже вода майже зійшла. Від міста надають допомогу згідно складених актів, люди пишуть на візу заяви. Я розумію, в якомусь еквіваленті, наскільки хто постраждав. Щойно комунальники полишають місце роботи, жителі прилеглих вулиць виходять на берег. Дрова вибирають, будемо печку топити. Всі, хто на короткий період виїхав, вже повернулися, бо це їхній дім. А тому, хто розв'язав цю війну, бажають лише одного. Якщо він попаде в рай, тобто в ад, він буде горіти на людських свічах. Забити ми ніколи не забудемо. Ольга Читайло та Максим Костенко. Факти. ICTV. Єдині новини.